Вони проявляють інтерес до краси та всього нового. Хтось вже давно художник, хтось вперше взяв у руки пензля. У Полтаві цими вихідними відбувся майстер-клас. 20 бажаючих прийшло писати картини. Ініціатор пленеру Ярослав Терновський – людина позитивна та експресивна. Як, власне, його твори. Незалежно від стилю. Зображаємо Петровський парк, фонтан. Ще поки що у нас не видно фонтанів достеменно на полотні, але через годину вже вони там будуть. Ну, а сьогодні просто посприяла погода, вихідний день нашому такому арт-заходу. Тут не справа в таланті, а справа в сміливості. От взяти, замісити фарбу і її на полотно. І тоді все вийде. Малює з дитинства Тетяна та жодного майстер-класу не пропускає. Говорить, вони дають багато знань. Вони дають розуміння, як колористиці, композиції. Це дуже цікавий досвід. Також можна підгледіти для себе якісь нові техніки виконання, які би ти зазвичай не використовував. Тільки по верхньому краю, гляньте, по верхньому краю, дивіться, бачите, отак от трошечки намажене тут. Малює вперше пані Марина. Говорить, це для неї мрія усього життя – спробувати написати картину власноруч. Це мистецтво, це творчість, це так приваблює, мені все життя хотілося. Важко передати емоції, бо я трошки зосереджена. Але вийде у вас такий розбілений жовтий. Розумієте, що я нічого не думаю, крім цієї картини. Просто думки десь направлені тільки на творчість. Ірина Григорова ділиться. Усі люди талановиті і кожний може навчитися. Завдяки таких майстер-класів бачити світ по-новому. Ви знаєте, я зразу така була розчарована. І я розумію, що за цим спостерігають, як і в соцмережах, так і в місті. Тому я завжди з синдромом відмінниці. Я мене повинно найкраще бути під таким чітким керівництвом Ярослава. Я впевнена, що в мене все получиться. Ярослав Терновський зауважує, кожну людину можна навчити малювати. Адже головне не талант, а велике бажання.